наш день в Албанії. Прокинулись трошки запізно сьогодні, відпочивали після дороги. Вийшли, скупалися в морі, трошки взбодрилися утром, попили кави. Зараз зібрались та хочемо відвідати одну із 100 достопримічательностей Вльори. А там десь на горі, яка видніється за мною, є напівзруйнована стара фортеця. І хочемо її подивитися. Також думаю, що окрім цієї старої фортеці з цієї гори, яка така доволі висока, відкриється дуже неймовірний вигляд на море, на Вльору. Навігатор показує десь 8 кілометрів туди. Погода у нас сьогодні така трішки хмарна, але це якраз і способствує цьому підйому на цю гору, що не так жарко. І побачимо взагалі, що цікавого в місті підзнімемо. Тож залишайтесь з нами. Ну, криса, бачите, повзає. Диви його, що? Друга, он плаває. Це вже я їх тут тільки підійшов, бачив, штуки три. Воно друга побігла, ними кишить тут. І це ось до готель Сальвадор. Майже центр міста Вльора. Да. Жорстко в центрі міста таку річку вонючку тримати. Дивіться воно, яка жирна. Дивіться, жирна, яка криса. А я бачу, на шкіне біжить. Це просто жесть, який це кабан. І це ж цей готель, тут поруч, дім. Це ж криси, вони можуть пролазити, напевно, куди хочеш. Каналізація стікає, напевно, що прямо сюди. Спішить. Це жестяночка, звісно. Вона туди, наверное, трубу штовхує. Буквально 2-3 квартали від центру міста. Я думаю, вона в ту трубу штовхує. А ні, там дурка. В них тут просто норами все ізрито. Відійшли ми з центру міста декілька кварталів, щоб підійматися на оцю гору. І тут уже починається, я вам скажу, справжня Албанія. Там криси, тут безлад. Просто я не знаю, що. Якась як тут катастрофа сталася. Що тут твориться? Просто жесть. Але ми йдемо, аби побачити гарний краєвид з цієї гори. Ніколи не бачив, як росте гранат. А в Албанії є змога глянути. Цікаво, коли він достигає, хто знає. Пишіть в коментарі. Зараз ідемо через приватний сектор в сторону гори. Тут, звісно, стало трішки по цей, по прилічній. Дивіться, яка. Яка охорона двору вмонтовували в забор скло, що якщо хтось захоче перелазити, то пораниться. І так албанці виходять всіма можливими способами, аби організувати власний побут та безпеку. Розпочався у нас уже підйом вгору. Два сім кілометри. Спалюємо калорії.
розпочинаються вже ближче до вершини, дуже гарні види. Ось один вам, один із них, але ми ще продовжуємо рух вперед, тож думаю, це не останній. Чудове повітря гірське, дує вітерець, рухаємося вперед. Дійшли майже вже до цієї старої фортеці. Десь отам вона вже вверху видніється. Ось там ми по дорозі йшли, а внизу місто Вльора. Це ще її набережна простягається, на яку ми сходимо пізніше. Але вид звідси фантастичний. Ради нього варто і сюди піднятися. Трішки важкувато, але з передишками напопити водички, помилуватися видами цілком реально. На максимально найвищу точку, яку тільки можна. Шикарний вид на Вльору відкривається за мною. Море. Вітер такий тільки піднявся, що аж зносить. Зараз будемо спускатися вниз, в Вльору. Поїмо та ще підемо кудись гуляти, напевне, що на набережну. Спустились на заході сонця вже назад в місто. Назад набагато легше спускатися з гірочки на катіком. Зараз десь відправимося підкріплятися та далі гуляти по місту. В плані безпеки, не знаю, наче тут все добре. Ми ось ходимо по без карти по якомусь району, йдемо навколо домів. Привітні місцеві жителі, ніякої ні агресії, можливо, в деяких людей лише зацікавленість деяка виникає. А так все добре. Гуляємо, знайомимося з містом. Пішли по тротуару. Я так проголодався, що взяв таку тарілку собі на двох персон, але взяв для себе. Не знаю, чи зможу я з'їсти, але, по крайній мірі, спробую це зробити. Ну, у вас, звісно, поскромніє тарілочка, але теж в порядку. Yeah. Ладно, приємного апетиту. Смачного. Thank you.
35 градусів на сонці, це як мінімум. Жара нереальна. Дізнались тут інформацію, що в цьому магазині найбюджетніший одяг LC Waikiki. Тож думаю, зайдемо та разом з вами подивимося, якщо ви випадково потрапили у Вльору, в Албанію, скільки вам буде коштувати мінімальний набір пляжника, якийсь головний убір, футболка, шорти, шльопанці. Яка ціна на це все в Албанії? Ось такий вибір головних уборів. Розпочнемо з них. На одежі. 590 леки, майже 6 євро. Така більш легша кепочка, більш дихаюча тканина. Скільки ця? Нема цінника. Ось тут. А це 5 євро. 490 леки. 5 євро. Візьмемо ось цю кепочку. Такий вибір футболок. Таким принтом ззаді. Що в нас по ціні? 7 євро. Щось ще подивитися. Візьмемо, напевно, ось цю таку зелененьку футболочку. 7 євро. Добре. Візьмемо ще, напевно, такі шорти пляжні. Який це розмір? 2XA. Менших немає. Ми візьмемо ці. В яку ціну в нас шорти ці? 8, майже 9 євро. 800-900. Беремо ці шорти. І ще залишилось знайти шльопанці чи якісь босоніжки. І візьмемо ще ось такі ще босоніжки для повного набору. Ходімо приміряти. Ну, ось так можна прикупитися на швидку руку, в принципі, та йти на пляж. І що ж ми маємо? Скільки в нас картуз коштує? Подивись там. 4,90. 5 євро картуз, футболка. Футболка 6,90. 7 – це 12. Шорти у нас коштують 9. Це скільки у нас? 21 і 1 євро, 22 євро, ось такий пляжний набір, ось такі ціни. Пишіть в коментарях, як вам мій прикид в Албанії. Зараз знаходимося в одному, не в одному, а напевно, що це найбільше туристичне місце. Набережна Лунгомаре у місті Вльора. Одна з найгарніших на Балканському півострові. Дліною, довжиною близько 5 кілометрів, майже до 6 кілометрів. Звідси бере початок. З другої сторони море, готелі, пальми. Тож пропоную зараз здійснити прогулянку цією набережною за допомогою електричного скутера, проїхатись та подивитися, помилуватися красотою цієї набережної. Ось орендували такий електричний скутер. 7 євро година, 700 леке. Та зараз здійснимо мандрівку, подорож цією набережною.
чудовий атракціон, в принципі, за 7 євро. Годинку покататися з вітерцем, помилуватись набережною, всім рекомендую. А якщо берете на 2 години, то ціна вже 12 євро. Тобто не по 7 євро година, а по 6. Але години, в принципі, цілком достатньо, щоб навіть 2 рази проїхати туди-назад набережно. Так що рекомендую, якщо будете у Вльорі. Ходімо. Ну так, тут це туристична Вльора. Набережна зовсім має інший вигляд. Там, де ми мешкаємо, там, я так розумію, більше пляжі для місцевих. Ну, ви там бачили, що там робиться. Вам знімав сміття і безлад, який там. Тут, звісно, повеселіше все. Але це лише одна частина міста, оця туристична. А далі, там, де ми були, то, звісно, трошки грустно. Є ще тут у Вльорі також історична частина міста, Old Town. Зараз ми підкріпимося, трішки пообідаємо, вже 12-та година. Та сходимо, подивимося цю історичну частину міста. Гуляємо по Вльорі і також, ну, помітив проблему, ну чому навіть брудно. Мало, ну, дуже мало мусорок. Я ось несу пусту баночку, хочу вже викинути, напевно, ще хвилин 5. Ні біля магазину немає. І це одна з головних вулиць. Дуже мало для напливу туристів, для більше ніж 100-тисячного міста. Дуже мало мусорок. І взагалі немає, це можна так сказати. Це, звісно, є проблемою в плані чистоти та порядку. Дуже популярне в Албанії, помітив вже не в одному місті. Збираються отак мужики в парках, на якихось лавочках, підставляють що, аби сісти. І грають в доміно, в шахи та в карти. Напевно, що від залежить від парку, деякі гравці збираються. Не знаю, чи на гроші вони грають, чи просто так проводять час. Але в дуже багатьох місцях, в таких парках, збираються ігрові. І ось навіть автобусна зупинка, дивіться, немає. Немає смітника, куди викинути мусор. Це ж автобусна зупинка, хтось курить, закінчились сигарети, пуста пачка, хтось якусь гумку жує, потрібно викинути оборт. А ось навіть де і знаходиться якась мусорка, смітник, куди потрібно якби кидати мусор. Дивіться, як воно виглядає. Це просто така оболочка, як би сказати. Там повинне бути якесь відро чи пакет, в яке це все скидати. Нічого. Центральна вулиця міста. Куди скидати мусор, все. Воно банально просто вилітає звідти. Там дивіться. Просто розлітається все. Одна із найголовніших пам'яток історичних та архітектурних міста Вльори – мечеть. Не пам'ятаю, як вона там точно називається, мечеть та й мечеть. Ну, в архітектурному плані, звісно, нічого тут такого. Якийсь вапнячок в перемішку з цеглинами. Невеличке, маленьке. Але збереглося з тих часів. Зараз, можливо, попробуємо зайти сюди.
обов'язково потрібно знімати взуття. Ось бачили, така простенька мечеть, чисто прийти помолитися, хуй такий мокрий, більше 30 градусів, жара, весь спітнілий. Простенька така церквушка, мечеть, помолитися всередині, посидіти з думками про Бога. В принципі, воно і не потрібне, оці всі золоті купола, як у нас це прийнято. Бог, він взагалі всередині, у кожного з нас, в серці. І оці всі дорогі їхні костюми, позолочені купола, хрести ці золоті кілограмові. Це все не потрібно. В принципі, для віри достатньо і такої мечеті. Зайшли на такий аутентичний ринок албанський. Я хочу собі, якщо чесно, знайти таку червону футболку Албанія. Я знаходив в інших місцях її, але там були лише дитячі розміри. Можливо, тут знайду, але не впевнений. Звичайний ширпотреб. Та вже все зачиняється. Забув я вже ці часи, як я ходив по таких базарам в Україні. Але чудово це все згадати. Ну ось так розпочинається старе місто. Багато одноповерхових будівель реставрують. Наприклад, якось це обновлюють фасад. Ось це я про те, що вам розповідав, що дуже люблять албанські чоловіки грати в різні ігри. І ось тут на площаді в старому місті одразу вже такі культурні для них місця побудовані з шахівницею. Але фігури, звісно, потрібно приносити свої. Ось так люблять албанці культурно відпочивати, з азартом. Ну така, можливо, це і найстаріша частина Вльори. Але поки нічого такого грандіозного тут з архітектурної точки зору я не побачив. Ось таку площу знайшли в старому місті, яка ще будується, бачите, плитка недоложена. Там десь далі ще якісь проводи підключали. А це ось, в принципі, по задумці, я так розумію, що як трибуна, що сюди люди будуть підійматися по сходах. Тут ось можна буде сісти і спостерігати, що відбувається на площаді. Наприклад, якийсь концерт чи виступ. І ось дивіться на фоні з новими будинками. Ось такі залишки старого міста. Пройшлися по старому місту та присіли перекусити нарешті в піцерії. Що можна сказати по цьому старому місту? Ну, дві вулиці з одноповерховими, з двохповерховими маленькими будівлями.
які, в принципі, ну, не варті якоїсь уваги. Так, для албанців, можливо, це є якась пам'ятка, якась цінність, як найстаріша частина міста. З цим, звісно, важко не погодитись, але, в принципі, ну, нічого там цікавого. Але якщо ви відпочиваєте тиждень, наприклад, у Вльорі, то тут по центральній вулиці пройти це 2 кілометри, прийти в старе місто, ну, випити там кави, наприклад, бо кава, до речі, смачна в будь-якому місті в Албанії, дуже крепка така, справжня кава. Тож прогулятися можна, але якогось там архітектурного вау, то взагалі нема. Там деякі будівлі, я не знаю, чи то старе місто, на вигляд, то просто якісь дуже старі-старі сараї, якісь хліва. Ну, таке старе місто. Не всі Мілан, не всі Рим, не всі Стокгольм. Є, звісно, і трошки попроще города. Та й що, як водичка, малиш? Як водичка? А? Як водичка? Клас! Клас! Чистенька! Свіженька, да? Освіжаюча! Єбомба! Всім добрий ранок! Останній наш день в Льорі. Сьогодні чи о 3-й, чи о 4-й годині під'їжджаємо до Тірани. Приїхали на інший пляж міста Вльори, на межу, де Адріатичне море зустрічається, межує з Іонічним морем. І що я вам можу сказати, що Іонічне море все-таки набагато краще, напевно, чим Адріатичне. Просто навіть подивіться по чистоті води, вона практично прозора. Той час, як начебто і недалеко, ось там десь, оті острова, це Адріатичне море, але якась вона мутна, можливо, із-за піска, тому що тут камішки, галька, а там пісок, і коли йдуть хвилі, постійно, навіть маленькі, воно його скаламучує, чи що, не знаю. Але тут такий, не знаю, дивно, що просто це віртуальна межа проходить просто. Точно невідомо де, але відчувається, що це інше море, інший запах, інша вода якось. Просто прекрасно тут. Не знаю, чому ми так зробили таку помилку і орендували житло в іншій частині Вльори. Але сьогодні півдня проведемо тут, на цьому чудовому пляжі, такий, як я люблю, бетонний. Настил. Ну, тут зовсім другий рівень, ще раз повторюсь. Ці туристичні, скажімо так, в Льорі, а не там, де ми орендували житло, де більшість все-таки місцевих. Тут і сміття, як такого, немає, і, як бачите, вхід в море чудово організований. Такі сходи ведуть прямо в море.
Тож будете у Вльорі відпочивати, рекомендую орендувати житло щонайменше на набережній Лунгомаре, а найкраще це чим ближче до тунелю. Я потім постараюсь вставити фотографію якусь з Google Maps, щоб було розуміння, що це за тунель. Тунель, з якого офіційно розпочинається Іонічне море. Це більш прозоріша, світліша вода. Це такі кам'яні галічні пляжі. І тут, як бачите, готелі, все чудово організовано. Фантастичний аромат все-таки з цього лісу. Хвойний ліс в перемішку з морем. Фантастичний аромат. Закінчились наші дні вже в Тірані. Ой, вибачаюсь, у Вльорі. Це автобус, він стоїть на Тірану, яким будемо відправлятися через півгодини. У нас буде цілий день у Тірані завтра. Тож ставте лайк, підписуйтесь. Та чекайте відео з Тірани. Познайомимося ще з столицею цієї країни. Аби скласти, так би мовити, більш-менш повне враження про цю країну. Погода чудова, літо у розпалі, незважаючи на вересень місяць. Надіюсь, доберемося з комфортом. 2-3 годинки десь треба їхати. Побачимось уже в Тірані.